формування списків, коли готуються предвиборчі програми, коли ряд популістів починає обіцяти щось нездійсненне, от тоді, відповідно, і починає набирати силу політична корупція. Місця в списках, прохідних, по крайній мірі, знов купуються. Знов купуються тими, хто навіть би за гроші не був би обраний по мажоритарному одномандатному окрузі. От. І це практично стосується всіх партій, що сьогодні є в парламенті. Ми приїжджаємо практично в будь-який населений пункт щодо вивчення соціально-економічної ситуації. Нам зразу задають питання, а ви що, з політичної партії, а нам треба газ провести. Проведете газ, а ми за вас будемо голосувати. Ми навіть про вибори словом не обмовились. Оце, мені здається, один з таких елементарних прикладів політичної корупції, яка, в принципі, просякла все українське суспільство. Нема кому боротися з нею, тому що правоохоронні органи якраз від самих великих корупціонерів залежить більшій мірі. От. Чи він попаде на ту посаду, чи ні. От. І це замкнений круг. Починаючи від підкупу виборців, роздачі незаконних там подарунків, декларування доходів політичних сил, які йдуть на вибори, складання певної фінансової звітності. Всі ці речі складові, вони були використані законодавством. Вони іншими словами написані були. Ви, можливо, не прочитали, що це є факт політичної корупції. Але юридична відповідальність за це була передбачена в законодавстві. Інша справа, чи спроможні наші правоохоронні органи виявити такий склад таких правопорушень? Заступники вже два, посаду треба відновити дві штуки, ще збільшити посаду. Тепер ми створюємо ще окремий відділ. Знаю, що депутацію направимо без роботи, думаю, що буде реальна можливість якраз претендувати на посаду керуючого. Це, повірте, теж один із аргументів. Поки посадовці сперечаються, тим часом діти мерзнуть. Термометр зафіксував лише 13 градусів вище нуля. Дітей хворіють. От, і просто переохолодження організму. Дуже багато дітей не відвідує. Найкраще прийти подивитися у обідню пору, коли діти сплять. От, лишається спати всього двоє-троє дітей. Батьки змушені відпрошуватися з роботи для того, щоб дітей забрати. Я вважаю, що міська влада однозначно має звернути увагу на ситуацію, що склалася, тому що такі заклади, як садочки, дошкільні дитячі заклади, лікарні, вони мають в першу чергу опалюватися і в першу чергу має підтримуватись належна температура і належні умови утримання дітей. Дивлячись на ситуацію, яка склалася в дошкільному навчальному закладі, то можна однозначно сказати, що це вже аморальність дорослих повна. Залишається в Луцьку ще приватизувати швидку допомогу, пожежну команду, розумієте, і також всім потім сидіти і думати, що то так має бути. Я лягаю спати в штанах і в коптку. А чому? Бо холодно. Бо холодно. Скажи, будь ласка, чому холодно в садочку? Чи осінь, чи літо? Зима, опалення нема. Мерзнуть усі, мерзнуть діти, мерзнуть вчителі, мерзнуть батьки, які приходять сюди з надією знайти підтримку і якусь увагу. На сьогоднішній день своїх дітей я можу зігріти тільки теплом. Можу розрадити батьків і попросити їх протриматися якийсь певний період з надією про те, що все-таки тепло буде включено. Найтепліший клас у корпусі молодших класів – це 14 градусів, і більшої температури не піднімається.